Так, привіт. Сьогодні у нас інструкція користуватися двокомпонентною емаллю Phoenix. Перше, обезжирення ванни. Як ми робимо? Шкуримо звичайною шкіршкуркою з содою. Тобто люба шкіршкурка 40, 60, 80, 100. Відшкурюємо всю ванну, висушуємо її і після того заливаємо ванну водою. Якщо по площині ванни збираються капельки води, це вас там погано жирно, обезжирюємо, прошкурюємо наново, висушуємо і працюємо. У нас же дана суміш замішана. Компонент Б ми заливаємо компонент А і мішаємо вручну, виключно, хвилою на 10. Після цього ми його наносимо на ванну. У вас буде порядку години часу, щоб це зробити. Перше. Багато хто хоче наносити ванну пензликом, кісточкою. Чому я це не рекомендую, зараз вам покажу. Ви як будете малювати ванну, у вас буде вся ванна в борсі. І друге, потрібно буде однорідно стягувати це все по ванні. Дивіться, ми макнули і починаємо ніби малювати. Дивіться, тут у нас буде більше і таких завжди місць буде багато, тут буде менше. Є ризик утворення потьоків, треба буде рівномірно розтягнути по всій площині ванні. Це буде важко. Я взагалі не рекомендую цього способу. Кісточкою ванни не робимо. Це довго, важко і геморой. Що в нас є найбільш простіший варіант? Валік. Працюючи валиком, вам буде простіше зробити однорідний слой на ванні. Плюс його товщина зразу більша. Ви банально берете і йдете. Ймовірність того, що у нас будуть формуватися потьоки, де буде стікати резинич. Проблемні місця будуть завжди краї ванни. Наприклад, тут у вас буде плитка, вам треба буде обклеїти все скотчем жовтим. Кісточку легше, ти собі прийшовся, протягнув і зробив. Валіком тобі треба буде вдавити або протягнути. Якщо у вас сифон обклеїм скотчем, або малярним, або звичайним прозорим, обрізаємо края і малюємо, катаємо по ньому. Після того, як ми ванну зробили, ми скотч просто здираємо. Це наступне. Спочатку треба буде, щоб валік вкатався, тобто впитав в себе, накрив. І після цього максимально розтягувати. Також по температурі. Якщо ми робимо літом, не підігріваємо основу, нічого, просто замішали з банки і працюємо. Робоча температура даної цього емалі плюс 20. Відповідно, що це означає? Зимою, міжсезоння і всі такі якось холодніші пори ми мусимо підняти температуру. Також, якщо ви особняк або перший поверх, обов'язково перед роботою наберіть ванну гарячої води, щоб площина крохмани впитала тепло. Дивіться, можна так от поливати спочатку ванну, щоб вам легше було наносити. Тобто ми оце вилили і розкатуємо. Можна також це робити, от виливаємо на дно і беремо з дна, умовно, черпаємо і розкатуємо. Наша задача рівномірно максимально от розтягнути, щоб, наприклад, в деяких місцях може бути більше, в деяких місцях може бути менше, щоб таких перепадів не було. Тобто, якщо ви робите, умовно, самі собі перший раз, ви себе за це гризти не будете. Але якщо є можливість підготуватись і, наприклад, зробити це щось краще, краще вже зробити добре. В будь-якому випадку після висухання буде однорідна така скляна поверхня, голодесенька, біла. І яка б не була основа, вам буде комфортно купатися, приймати ванну. Також на рахунок шпаклювання. Якщо у вас є вибоїни чорні, що це означає? Там вже в будь-якому випадку пішла іржа. Тобто, де є метал, де корозія, і їх, якщо у вас є можливість зашпаклювати, завжди шпаклюйте, завжди. Тобто, простіше зашпаклювати і забути, ніж якщо корозія з'їсть вам і підірве нове покриття там через рік, через два. Також, бачите, як ми валиком нам простіше можемо всю площину ванни, довжину, в один рух викатувати. Порівнюючи, якщо робити це кісточкою, ви не зробите такої роботи. Плюс валиком переходить дно, викатування виходить в рази якісніше. Навіть якщо взяти ширшу кісточку, ви в такій якості не зробите це.
Тобто рахується всі якось приклад, що працюємо кісточкою, і це так було, но по якості нанесення для іменно рівномірного і однорідного покриття ми рекомендуємо робити валиком. Плюс для людей, яка працює, для людини, яка працює перший раз, ймовірність зіпсувати ванну при валику буде в рази менше. То вам легше вже буде розтягнути однорідне покриття. Також чому рекомендуємо зразу виливати весь матеріал з банки, він нагрівається. Якщо ви вилили, полили умовно по всій ванні, ви собі розтягнули, його вже збільшили термін робочий на хвилин 20. Якщо ви залишили от в банці, як тут, воно у вас може банально заваритися через 30-40 хвилин, якщо ви все не використаєте. Тому простіше зразу все вилити і маєте спокійну годину для роботи. Можливо, там довше годину 20, хто як працює. Однорідні, плавні рухи. Тут не буде видно, але після висихання вона буде білою, гладесенькою.